Любов Чигринська, психофізіолог. Знає, як побороти проблеми із зайвою вагою, комплексами та знесиленням. Ольга Баранчук, акушер-гінеколог. Знає відповіді на питання, що турбують майбутніх мам. Доброго ранку. Доброго ранку. Доброго ранку. Друзі, насправді у нас сьогодні доволі таки серйозна тема. До Верховної Ради внесли законопроект, мета якого – це заборона абортів. Про це ми сьогодні поспілкуємось із нашими гостями, так, розкажемо, що ж таке насправді аборт, як він впливає на здоров'я жінки, і розкажемо трошки чим про… Чим це загрожує так, чим і це взагалі загрожує? Які можуть бути наслідки цього рішення? Отже, давайте спочатку внесемо ясність і з медичної точки зору дізнаємо, що ж таке аборт. Аборт – це штучне переривання вагітності. В нашій країні воно розподілене, тобто є аборт за бажанням жінки, який можна виконувати до 12 тижнів вагітності, і є аборт, який проводиться за медичними показами. Це до 22 тижнів вагітності, але сюди відносяться медичні покази, стан здоров'я жінки можливий, так, вроджені вади розвитку плода, можливо, соціально-економічні певні категорії населення, які можуть підпадати під цю категорію для переривання вагітності за медичними показами. Аборти за бажанням жінки проводяться до 12 тижнів. Вони розподіляються також по термінам виконання. Є методом вакуум аспірації, є медикаментозне переривання вагітності, ну і саме медичний так званий аборт абразію, який проводиться до 12 тижнів. А чому саме 12 тижнів? Чому саме до 12 тижнів? Ну, так у нас законом врегульовано це питання. Взагалі, якби вважається, ну, ще так, що так склалося історично. До 9 тижнів, так, ну, вже з 9 тижнів це вже плід. Але ну, так нашим законодавством врегульовано, що до 12 тижнів, можливо. Раніше ці терміни були більш пізніми. Навіть за медичними показами не до 22, а до 28 тижнів ще раніше можна було проводити переривання штучним. Зараз у нас стоїть питання про те, що якщо все ж таки цей законопроект приймуть, буде стояти питання того, що право обирати у жінки заберуть, буде. Так? Так. Ну, мені здається, що у нас тоді почне розквітати корупція різного виду, а, в принципі, вона і так зараз не дуже, скажімо так. Але рівень буде вищий. Давайте люди просто будуть шукати ось ці якісь методи підпільні, різні. Так. Підпільні методи. Ми повернемося ну, до того. Ну, є таке поняття, так, медичний кримінальний аборт. Ще не так давно, до 70-х років в Радянському Союзі, це було дуже таке розповсюджене явище, коли аборти були офіційно заборонені. Але всі ми знаємо, що були лікарі, які їх називали чорними, так, лікарями, які ну, проводили. Підпільно робили. Підпільно робили, все одно були переривання вагітності. Але це, звісно, що це якість надання медичних послуг була не та, да? Так, можливо, антисанітарія, було, антисанітарія, було дуже багато ускладнень, багато жінок помирали, так, але про це так, це все замовчувалося, приховувалося, дуже багато ускладнень після, навіть після медичного аборту, не обов'язково після, так, кримінального, можуть бути ну, ускладнення, які не дуже приємні наслідки. Давайте поговоримо трошки пізніше саме про так, зараз ми маємо наших миколаївців. Так, у нас є опитування, що думають миколаївці з приводу заборони абортів. Чи доречно це? Свобода вибору чи збереження сімейних цінностей? Давайте дізнаємось, що думають пересічні миколаївці про можливу заборону абортів в Україні. Я вважаю, що треба смотреть по обстоятельствам. Є такі мами, которым вообще нельзя, і папи. Є такі сім'ї, которым вообще нельзя доверять дітей. І буде лучше, якщо вони зроблять вибір. Ну, звісно, лишати життя нельзя. Якщо вона вже є, то вона вже є. Я думаю, з цього приводу наступне, що треба проводити достатню роботу серед навчальних, серед як студентів навчальних закладів щодо питань контрацепції, щоб у нас взагалі не виникало питання абортів. Я за те, щоб жінка сама рішала. Ну, я просто скажу одно, что я однозначно против абортов. Но думаю, что для женщин должны создаваться условия, чтобы она знала, что она оставит ребенка и что государство ее не оставит в этом случае.
Я отношусь к этому негативно, потому что считаю, что каждая женщина, она должна иметь право выбирать, рожать ей или не рожать. И ну, никто не может обязать ее рожать, потому что с этим ребенком потом всю свою жизнь ей с ним возиться и ей за него отвечать. Треба зробити все, щоб цього не сталося. Тобто звести ці випадки до якогось мінімуму, ну а насправді заборонити дружині. Ну тоді давайте створимо умови, щоб, якщо ми заборонимо аборти, то давайте створимо умови для того, щоб ці діти потім все-таки росли в нормальних умовах. Я б зараз вже такий гріх на душу не взяла б. Я б просто родила. Ну, так. Зараз, тим більше, такі можливості все-таки допомагають, як ніяк. Ось так от вважають миколаївці. Чи можете ви якось прокоментувати? І давайте трошки поговоримо про згодні, моральний аспект цього питання, скажімо так. Розумієте, тут така ситуація, що заборона абортів, вона от абсолютно не пов'язана з їхньою кількістю. Так, і от ми слухали, да, так, законопроект, що його запропонував чоловік, я хочу наголосити. І я проводила таке своє міні-маленьке опитування, наскільки змогла. Серед кого ви проводили це опитування? Серед чоловіків і жінок середнього віку, дітородного віку, скажімо так. І я вам хочу сказати, що були чоловіки абсолютно такого високого якогось статусу, які говорили, що, ви знаєте, я проти аборту, не потрібно було вагітніти. Тобто ви розумієте, так? І поки в нашому суспільстві отака свідомість жінки і чоловіка, вона є абсолютно різною, цей закон, якщо його приймуть, він принесе для нас дуже великі втрати. Тому що це буде таке, знаєте, наголошення знову ж таки, що наша країна, вона є все ж таки більше патріархальною. Ми не можемо говорити про рівноправ'я, коли... За яке ми боремося останній час. За яке ми боремося, так. Я розумію так, що у нас є заборона абортів в країнах, які там дійсно патріархальні і тоталітарні. Я з вами повністю згодна. Але ми живемо в демократичній країні. Ми себе позиціонуємо як країна демократична. Тобто ми не зустрічали, от я, наприклад, так за останній час якихось нових законів про те, щоб якось покращити економічну ситуацію, ефективних дійсно законів, так як нам уже казали миколаївці на вулицях, забезпечити жінку умовами, при яких вона хотіла б залишити дитину. Немає зараз абсолютно якихось ефективних програм стосовно дійсно доступності сексуального виховання. Там якісь книжки хочуть впровадити стосовно сексуального виховання дітей. Наші батьки, вони не говорять з дітьми про секс. Це тема дійсно табу? Так. Тема табу залишається. Насправді це вже наше покоління розпочинає якраз цю тему заздалегідь, а не потім, щоб діти десь там... Дізнавались з вулиці так про це. Я вам хочу сказати, що інколи до мене звертаються мами, от діти яких ходять там ще в старшу групу садочка. Діти починають задавати питання, так? Як я з'явилася на світ? І мами, які теж лікарі, вони повністю, знаєте, вони не знають, звідки цю інформацію навіть черпати. От, можливо, ви знаєте, десь є в Миколаєві ефективна сексуальна освіта для дітей. Можливо, є, от є зараз, на щастя, так, створена клініка дружби до молоді. Туди можуть звернутися. Це в нас в Миколаєві. Є, і в Миколаєві є. Ну, я думаю, що практично в кожному місті України є така клініка. Туди анонімно можуть звернутися за допомогою і психологічною, і з запитаннями. Тому що ми стикаємося з тим, що багато хто не знає взагалі про вагітність, про планування вагітності. Знову ж таки, є питання контрацепції. Наше населення, воно не забезпечене контрацепцією в повній мірі. Так? Є дуже багато міфів стосовно гормональної контрацепції. За останній це місяць, говорили. Так, дві мої пацієнтки кажуть, що я не буду пити гормональну контрацепцію, навіть коли вона потрібна для стану здоров'я жінки, тому що я від неї наберу вагу. Розумієте? Тобто я хочу зараз всім сказати, що в першу чергу вагу набираєте від їжі, від неправильного харчування, від неправильного ритму життя. Зменшити собі їжу трішечки. Так. Збільшити фізичне навантаження. І знову ж таки є тут ще такий момент, так, що якщо аборти будуть заборонені, то жінка, яка зможе собі дозволити це, вона поїде в країну, де вона зможе це зробити, так званий абортивний туризм. Так, і крім цього,
от казали, так, що зараз у нас краща медицина і так далі. Навіщо нам наслідки забороненого аборту, коли нам потрібно працювати над наслідками аборту в лікарні, так? І, знаєте, тут ще такий дуже важливий є момент, що все ж таки країна, яка розвивається, яка соціально вище інших, вона все ж таки, як би це не звучало, можливо, аморально, ставить на перше місце, безумовно, жінку. Жінку, яка має змогу своїм власним тілом розпоряджатися. І я думаю, що вони повинні всі засоби нашого суспільства, наших чиновників, вони потрібно, щоб були в першу чергу спрямовані на те, щоб поняття аборту, поняття переривання вагітності, воно було абсолютно несумісне з внутрішніми переконаннями кожної жінки. Тому що насправді не може бути такої ситуації, що в демократичній країні хтось зверху він віддає так якісь накази. Тому що кожна ситуація, вона є дуже індивідуальною. І, звичайно, перед перериванням вагітності за бажанням має працювати мультидисциплінарна команда з жінкою. Вона має бути забезпечена. Це все має працювати, але цього, я так розумію, що немає. На сьогоднішній день жінка отримує так адекватну консультацію від лікаря-гінеколога, так, тобто проводиться бесіда, так, все ж таки намагаєтесь її переконати. Обряди аборту, да, тобто розказується про можливі наслідки для жінки, але, наприклад, допомоги психолога, так, яка потрібна дуже часто жінкам і перед абортом, а ще частіше вже після аборту, так, в нас їй адекватно на даний момент такої допомоги в нас не існує. Тому що я вважаю, що дуже багато жінок, вони потребують саме цієї консультації. Але її все ж таки немає. Після переривання вагітності, я вважаю, що це треба, але адекватно цього у нас немає. У нас не тобто насправді, так, насправді, ви розумієте, переривання вагітності і за бажанням жінки – це такий дуже великий стрес на все життя. І якщо… дуже відповідальне рішення. Звичайно, якщо є ситуації, так, коли медичних якихось побічних дій аборту ми можемо уникнути, то, на жаль, отака ця психічна травма, вона буде зберігатися на все життя. І була ще мова в законопроєкті стосовно того, що так, ми покращимо демографічну ситуацію. Ще жодною забороною демографічну ситуацію ми не покращимо, тому що при нестабільній економіці кожна жінка, вона все ж таки, кожна жінка свідома, вона орієнтується на якість життя своєї дитини, не лише на кількість дітей, так? Тому що раніше, звичайно, було більше смертності, раніше, звичайно, було більше хвороб, раніше дуже багато дітей, вони помирали, на жаль, ще при пологах, материнська смертність була колосально високою. І ось ця заборона на аборти, вона ці всі показники, на жаль, поверне, тому що рівень смертності серед новонароджених, він буде зростати в зв'язку з тим, що мами, вони не будуть зацікавлені в збереженні життя своєї дитини. Все ж таки, ось такий свідомий рівень, він має заключатися в такому комплексному підході. Мають бути якісь абсолютно такі дії. От знаєте, в нас зараз мода на що? Що бути в декреті, працювати, займатися абсолютно всім – це модно. А бути просто мамою? Це зовсім не модно. Ви багато знаєте, дійсно, я згодна з вами. Ви багато знаєте чоловіків, які сидять в декреті. Мабуть, жодного. Дуже мало, але поодинокі випадки є. Поодинокі випадки. Так. Тобто нам говорить законопроект і його автор про те, що чоловік має право також приймати рішення на те, чи залишати дитину, чи не залишати. Але я вам хочу сказати, чи ви знаєте хоча б одну жінку, яка має достатньо близькі і гарні стосунки з партнером і з ним не порадиться? В нас є зараз от така ситуація. Це тільки якщо якісь проблеми. Я переб'ю на хвилинку. Така ситуація, я просто з цим працюю, і я бачу, що частіше жінки, які хочуть перервати вагітність, саме чоловік є ініціатором цього переривання. Тобто він наполягає на перериванні цієї вагітності, мотивуючи це тим, що в них вже є дитина, вони другу там чи третю дитину забезпечити достатньо не зможуть. І в більшості випадків саме чоловіки наполягають на перериванні вагітності незапланованої, так. Давайте коротенько, буквально 2-3 хвилини, які все ж таки наслідки аборту для жіночого організму?
Наслідки... А воно ж все ж таки є, звісно. Звичайно. Це медичні, так, загальні запальні захворювання статевих органів. Можливо, саме такий, те, чого бояться всі жінки, йдучи так на переривання вагітності, то це, так, що більше вони не зможуть завагітніти. І дійсно, рівень безпліддя у жінок, які зробили там колись аборт, перший чи другий, неважливо, так, але серед цих жінок рівень безпліддя вторинного, він значно вищий, ніж у жінок, які просто народжували і ніколи не робили переривання вагітності. Ну і, звісно, це поодинокі випадки, але вони завжди є. Це випадки смертності материнської, яка також внаслідок переривання, не тільки при пологах буває, а внаслідок переривання вагітності, але вони є. І чому саме зараз говоримо так, забороняти чи не забороняти, боїмося саме збільшення випадків кримінального аборту, тобто так. Те, про що ми казали, так, чорна медицина. Ми говорили, чорна медицина, і коли... Це навіть було таке, що це не завжди були лікарі. Це були якісь акушерки, так, які переривали ці вагітності. І або люди самотужки якось там, не знаю, назвати це в лапках народними методами. Зараз є Google, можна загуглити. Але не завжди треба довіряти Google, так, насправді. Звичайно, це може призвести до трагічних наслідків. Але наше населення, знаєте, воно дуже довіряє. Вони читають дуже багато в інтернеті, вони все приходять і вони вже знають. Кажуть, я можу ж там попити якісь там травки, і в мене все... Саме трапиться. Але за час незалежності України кількість абортів вона зменшилася в 6 разів. Тобто все ж таки... Це офіційна статистика, так? Це офіційна статистика, так. Що все ж таки з кожним роком кількість абортів, дійсно, які зареєстровані, вона зменшується. Завдяки тому, що все ж таки от наше суспільство, наші якби молоді дійсно і свідомі мами, вони займаються вихованням своїх дітей, психосексуальним вихованням. І ми перестаємо відходити від парадигми, що це соромно. Ви знаєте, я думаю, що нам... разом з нашими глядачами та слухачами все це треба ще переварити. Тема дійсно складна. І хочу внести спочатку таку ясність, що ми не кажемо, що аборти – це добре. Але все ж таки, ми кажемо, що їх заборона все ж таки спричиняє певні наслідки, про які ми сьогодні і говорили. І з цим потрібно вважатися. Так, ми дякуємо нашим гостям за інформативність.